Христина Соловій, вона підтвердила, що вона зустрічалася з Сергієм Жаданом. Ну, нарешті. Оце так новина! Алілуя! Оце так новина! Серйозні стосунки в неї були... Тільки з дорослими. Да, от, ну, переважно з дорослими. Тобто, да, там Жадан, окей, там перші... А наскільки старший Жадан від неї? Почекайте, камон. 20. Та що, хоч сказати, що Жадану 50 років, чи що? Ну, вона казала, я цей момент не перевірила. Христині зараз 31. 31. Так, а Сергію Жадану 49. Да, да. Справа в тому, що вони, значить, почали зустрічатися, переписуватися перед буквально початком повномасштабного вторгнення. Вони попереписувалися туди-сюди і потім закрутили романчик. І в цей момент, чого вони не говорили про цей роман? Це була Христина, ініціатором нікому не розповідати. Бо на той момент вона була у стосунках. І Сергій Жадан був теж у стосунках.